Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі. Ну, казав вже завжди доброго вечора, а зараз викладаю вночі відео. Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Нові часи, нові слова. Новий закон про мобілізацію впарив українцям таке слово. По вимозі ТЦК. По вимогам ТЦК. Проросійські для російськомовних потребуванням ТЦК. От раніше, наприклад, ти сидиш 2 роки, не виходиш з будинку. Приходять ТЦКшники, ти взяв, заховався. Мама каже, немає мого сина. А де він? Не знаю. А зараз ні. По вимозі ТЦК суд записує автоматично сина маминого, який не з'являється в ТЦК, в ухилянти. Заганяють його в поліцейську базу і починають. І починають штрафувати, і починають, правильно, починають заводити кримінальну справу. А перед усім, якщо у тебе є посвідчення водія автомобіль, обмежувати в керуванні твоїм автомобілем. Нове слово в українському законодавстві. По вимозі ТЦК. По требуванню ТЦК. Хоча в Конституції такого слова требування, вимога ТЦК немає. І в Конституції, і в законах України. Але у нас закони в Україні як дійшло. Куди зайшло, туди і вийшло. Новий закон про мобілізацію підписаний і вступає в дію через 30 днів. То, що він суперечить по деяким нормам і положенням з Конституцією і законом, нікого якби не хвилює. Так як і слово нове по вимозі ТЦК. Ну як це? По вимозі ТЦК. По якій вимозі? Да хто його знає? А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.